Вітаю глядачів. Це проект «Ексклюзив». Сьогодні у нас дійсно ексклюзив. Ми маємо можливість поспілкуватися з Святішим Патріархом Київським та всієї Руси України Філаретом. Святі, ваше святості, я вітаю вас в нашому ефірі дуже щиро. Ми всі захоплені вашим виступом сесійної зали. Сьогодні Україна відзначає 100-річчя українського парламенту. Скажіть, які, на вашу думку, мають зробити висновки сучасні парламентарі, сучасні політики, аби не допустити подій, які відбувалися 100 років тому? Ну, на мою думку, що парламент повинен будуватися на демократичних засадах. Але парламент повинен захищати насамперед інтереси української держави. Не свої власні, а інтереси української держави. А на сьогоднішній день головною проблемою України є захистити свою територію і свою державність від агресора. Агресором є Росія. Тому український парламент повинен відкинути всі внутрішні протиріччя, а зосередити всі свої зусилля над питаннями, які направлені будуть на захист української держави з одного боку, а з другого боку парламент повинен виробляти справедливі закони, закони, які повинні служити українському народу, а не ті чи інші частині нашого суспільства чи тим чи іншим особам. Парламент повинен досягти того, щоб ми мали справедливі суди. Бо де нема справедливих судів, там нема справедливості в державі. Бо суд є справедливість. А якщо суд несправедливий, то в державі справедливості нема. І нема захисту тоді. І тому оце є завдання наших народних депутатів. Тим більше, що вони ж служать, вони ж народні депутати, обрані народом, значить повинні служити народу, інтересам народу. А народ чого хоче? Правди хоче. Ви зазначили, що наша основна біль – це протистояння на сході України. Церква активно долучається, допомагає військовим. Дуже багато капеланів служить на сході. Наскільки підтримка церкви може наблизити перемогу? Церква може зробити дуже багато. В чому головна роль церкви в армії через капеланів? Тому що вони піднімають дух наших захисників, щоб вони не боялись смерті. І вони не бояться смерті. Ми бачимо, вони як мужно захищають нашу. І це є завдання церкви. Церква повинна піднімати народ на допомогу нашій армії, допомогу тим, хто страждають від війни. Це не тільки ті, які знаходяться на території бойових цих дій. В зоні АТО. Та, в зоні АТО. А взагалі по всій Україні допомагати. І ми намагаємося це зробити. І тому ми ж бачимо, яка велика хвиля волонтерів піднялась по Україні. І ми раді, що і українці і в Америці, і в Канаді, і в Європі допомагають нам. І не тільки українці, а підключаються і інші. Весь світ стоїть на захисті українських інтересів. На захисті нашої держави. Ваше святосте, зневіра – це така хвороба, такий гріх, який зараз заполонив, на жаль, українське суспільство. Яким чином посіяти в душі українців віру, мир, злагоду один з одним? Зневіра – це великий гріх в духовному житті. Бо коли людина зневіряється, вона не здатна боротись. І тому ворог завжди хоче посіяти в душу людини зневіру.
тому числі посіють зневіру і в нашу перемогу. Але церква надихає і нашу армію, і наш народ, і наш уряд, і парламент надихає, що перемога наша. Чому наша? А тому, що правда з нами. А там, де правда, там Бог. А де Бог, там перемога. Тому треба логічно думати, розумно. Правда з нами, значить з нами Бог. А раз з нами Бог, значить з нами і перемога. Ваше святосте, парламент складається з різних депутатів, з різних фракцій. Вони переслідують різні інтереси політичні. Що має об'єднати їх? Яке зерно вони спільне мають посіяти в українському суспільстві? Незважаючи, що в парламенті багато фракцій, але інтереси у них, у всіх, повинні бути одні – захистити, зберегти українську державу. Ось в цьому вони повинні бути єдиними в захисті української держави. Тут не може бути розбіжності між фракціями. Те, що стосується держави, захисту її, ці парламентарі повинні бути єдиними. А якщо він на боці ворога, то йому не місце в українському парламенті. Ваше святосте, останні роки показали, що український народ досить єдиний. Він єднається в боротьбі з ворогом, допомагають один одному. Які фактори вплинули на це, на вашу думку? Український народ дуже активно допомагає? Це Господь надихає. Надихає їх своєю божественною благодаттю, вселяє в їх серця любов. А любов завжди єднає. Чи любов сім'ї, там, де любов сім'ї, там міцна сім'я. Де любов панує в суспільстві, там і суспільство здорове. І якщо панує в державі любов до батьківщини, то вона не переможна. Сьогодні 100 років українському парламенту. Як ви думаєте, 100-річчя – це багато чи мало, аби політики навчилися на достойному рівні належно захищати інтереси громадян? Ну, 100 років – це не так багато у вічності, це якась мить. Але ми в цій миті живемо. І нам треба використовувати той час, який дає нам Бог. Ось ми за цей час несемо відповідальність перед Богом і повинні виконувати свої обов'язки. Якщо ти пішов в парламент, значить ти пішов служити народу. Так, твоє перше завдання – не свої інтереси, а інтереси народу, бо ти ж слуга народу. Ваше святосте, депутати часто наголошують на тому, що потрібні перевибори, у парламент мають зайти нові сили, аби здійснити свої якісь нові ініціативи. Як ви вважаєте, депутати мають відпрацьовувати свою каденцію, чи все-таки постійно має відбуватися оновлення? Депутати повинні, згідно закону, відбути свій термін. Якщо народ обере на другий термін, то це свідчить про те, що вони чесно виконували свої обов'язки. Ваше святосте, Українська церква Київського патріархату оголосила 3 квітня Днем Всеукраїнського посту, аби перемогти агресора на Сході. Наскільки така ініціатива об'єднає громадян і наблизить нам мир? Ми думаємо, що це об'єднає всіх тих, хто прийдуть на площі цих обласних міст і будуть молитися другого, а потім будуть поститися, значить вони об'єднуються. І Бог бачить це, об'єднуються вони чи ні. Коли ви ведете богослужіння, приходять різні люди в місця, в храми. Що ви бачите в очах українців? Які нові прагнення, переживання? І з яким серцем вони приходять до вас? У кожної людини свої болі. І кожна людина, яка приходить в храм помолитися, насамперед молиться за вирішення своїх проблем і збирається
звертається до Бога з молитвою. Насам перше, про що моляться? Про прощення гріхів. Тому що якщо Господь простить гріхи, то Він благословить на добрі справи. Зараз ведеться дуже багато розмов стосовно помісної української церкви. Ваше бачення, коли це можливо? Українська церква помісна буде обов'язково єдина. Зараз ми проходимо цей процес, але прийде час, коли ми будемо всі в одній церкві, Українській православній церкві. Стосовно роботи парламентарів, ви вже зазначили неодноразово, що вони мають служити інтересам громади. Часто буває так, ми бачимо різні скандальні ситуації трапляються. Як в цій ситуації має вчиняти і парламент, і суспільство? Яка має бути реакція на недобросовісних політиків? Коли вони порушують закони, свої ідеали? Ну, повинен діяти закон. Якщо вони порушують, як депутати, свої повноваження, то є закони, є суд, а суд повинен бути справедливим. А що, чому я кажу, що там, де нема, в державі повинні бути справедливі суди. Тому якщо є справедливий суд, то держава живе правдою. А якщо справедливих суддів нема, то значить, що держави нема справедливості. Ваше святості, і наостанок, побажайте щось українцям зараз такий час посту, час очищення. Які ваші будуть настановчі слова? Молиться Богу, щоб Господь послав нам перемогу над агресором. Найважливіше. І простив нам наші провини, тому що агресія є наслідком наших гріхів. Не було б гріхів наших, корупції, несправедливості, Господь би не допустив цю війну. А раз допустив, то тепер повинні просити в нього прощення і каятися в своїх гріхах і виправдовуватися. Щиросердечно дякую вам і за розмову, і за вашу молитву. Впевнена, Бог нас почує і мир буде в Україні. Глядачам нагадую, що це було ексклюзивне, світле і надихаюче інтерв'ю з святішим патріархом київським та всієї Руси України Філаретом. З надією на краще ми прощаємося з вами. До наступних зустрічей.